Вас вітає канал «Вивчайте англійську разом зі мною», автор Яна Савечко. Hey to everyone! Сьогодні, як я й обіцяла, ми з вами поговоримо про vegetables – овочі. So, let's start! Vegetables – vegetables. Cabbage – cabbage. Carrot – carrot. Garlic – garlic. Onion, onion. Tomato, tomato. Radish, radish. Cucumber, cucumber. Potato, potato. Pepper, pepper. Deal, deal. Parsley, parsley. Mushrooms, mushrooms. Якщо ви готуєтеся до ЗНО, то візьміть на озброєння мої поради. Підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за новими відео, ставте лайки, пишіть коментарі та ставте запитання. З вами була Яна Савечко.